Барський район претендує на звання «Кращий спортивний район Вінниччини». У місті Бар відкрився новий спортивний майданчик, збудований зі швейцарською якостю. Все зроблено з любов'ю. Майстри будували його, фарбували для своїх сімей, своїх дітей. Робили, як говориться, на совість, щоб вистачило його і для внуків, і для правнуків. Планується, що у найближчий час тут буде біля 200 сидячих вболівальницьких місць. Вже сьогодні на майданчику зібралося понад 500 спортсменів, глядачів, ветеранів спорту, серед яких тренери, чемпіони України, юнаки та дівчата, які не тільки ведуть здоровий спосіб життя, займаються спортом, а ще люблять спортивні танці. Словом, показують свою майстерність. Що таким був майданчик всього 2 місяці тому. Без вихідних днів працювали тут робочі, щоб він став таким, як є сьогодні. Відкриття майданчику майже співпало з 50-річним ювілеєм Барської районної дитячо-юнацької спортшколи. Отож, 1964 рік. Навчальний заклад тільки збудували, а учні школи разом з тренерами показували перші добрі результати. Вихованці районної ДЮСШ, яким сьогодні далеко за 50, а їхнім вихователям ще більше, оформили фотовиставку на спеціальному бікборді, який получився длиною понад 50 метрів. Тут показано життя спортсменів 60-х, 70-х років. Тут і тренери юних баскетболістів, волейболістів, футболістів. За ці роки у Барській РДЮСШ за 50 років виховувалися біля 10 тисяч юних спортсменів. В різні роки Барську школу закінчували Руслан Любарський, відомий футболіст, який грав за команду Чехії, Михайло Філішинський, гравець збірної СРСР з волейболу, Людмила Любарська, баскетболістка, капітан Київського «Динамо», Тетяна Антонюк, Наталя Скоробатюк, гравці національної збірної України з баскетболу, Вікторія Пазюк, срібна призерка першої європейської ліги з стрімболу. Серед почесних ветеранів спорту – Леонід Голодюк – баскетбол, Олександр Кухарчук – футбол.